Сьогодні вранці розпочали ремонтувати пішохідну частину шляхопроводу біля технічного університету. Мешканці міста неодноразово нарікали на щілини в мості, через які можна було розгледіти залізничні колії. Ми прийняли рішення, що частково необхідно підсилити оці дорожні, тверніше тротуарні плити, які розшарувалися. На даний час проводяться спеціалістами роботи. Це, ви бачите, знизу влаштовується опалубка. По опалубці буде покладено армування, армовочна сітка і гідротехнічним бетоном, спеціальними добавками буде залито оці ділянки, які мають дефекти. Наразі працівники «Тернопільмостобуду», а саме ця компанія виграла тендер на ремонт шляхопроводу, усі отвори армують. Тут діри, вже бетон діри, і ми це все відстраняємо, беремо, бетонуємо, ставимо опалубку, заливаємо діри, щоб не було діри. Щоб було. Але то таке тимчасово, це треба ремонтувати вже капітально. На наступний рік, зауважує Олег Вітик, планують замінити близько 10% плит під пішохідною частиною мосту, стан яких вже незадовільний. Обстеживши, ми побачили, що пішохідні плити, 90% на пішохідних зонах, вони ще існуючі і в нормальному робочому стані. Оцих 10%, які необхідно буде міняти, ми будемо планувати на другий рік при формуванні технічного завдання. Ремонтують міст 8 працівників. Кажуть, матеріалів вистачає, впорюються за день-два. Точної вартості ремонту не повідомляють.